Із вадами зору Оксана Паламарчук з дитинства. На Хмельницькому учбово-виробничому підприємстві працює у будні з 8 до 16. Виготовляє на замовлення папки скоросшивачі. Біля дверей Оксану зустрічає супроводжуюча соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Надія Кавковська, аби провести жінку до магазину. Це ваша черга. Ваша черга. Моя? Так. Ага, добрий день. А у вас є хліб порізаний? Керуюча магазином Олена Мотревич каже, часто обслуговують людей із вадами зору і слуху. Нам не важко їх обслуговувати, тому що ми знаємо їхні вади, вони до нас кожен день ходять. Ми вже навіть знаємо, коли людина заходить, що вже людина кожен день бере. Який батон, який там продукцію любу, ми вже це вивчили. Тому нам не важко обслуговувати таких людей, ми їх розуміємо, допомагаємо. Послугами супроводжуючого соціального працівника можна скористатися 10 разів на місяць, каже Оксана Паламарчук. Я, коли мені потрібно, стараюся цих 10 разів вкластися в місяць, куди мені потрібно. Базари, лікарні, аптеки, продуктовий ринок, толкучка, кругом. Жінка говорить, із супроводжуючими легше відвідувати необхідні заклади. Дає нам дуже добре цей супровід, у нас дві жіночки є, і нам дуже з ними добре. Такого, щоб не порозумітися, в мене не було з людьми. Вони завжди нас розуміють, допомагають, ще допоможуть вибрати, купити, підказати. Що ми їх запитаємо, вони нам скажуть. Ну, не завжди буває, що хтось тобі допоможе зі своїх, там, ну так як в мене, то син і чоловік. Надія Кавковська соціальною працівницею працює 4 роки. Найбільше з незрячими відвідує продуктові магазини, лікарні, поліклініки та аптеки. Є такі люди з вадами зору, яких нікого немає. І дехто потребує 2 рази на тиждень, щоб їх супроводжували. Де в кого були сусіди, сусіди пороз'їжджалися, і цим людям дуже важко. Жінка говорить, з якими проблемами найчастіше зустрічаються незрячі при пересуванні містом. Проблеми з тротуарами. Зараз більш-менш я бачу, вже є ремонти, але тут в Отосі дуже важко ходити. Потім ці приватні підприємства, кожен біля себе зробив цю плітку, ці бордюрчики, трині бордюрчики, двойні, і от ліньовочки не захищені, відкриті. Проблеми з посадкою в транспорт, увага наших людей. Проблема в чергах здати аналізи. Люди не розуміються, що це особливі люди. Наразі, каже соціальна працівниця, допомогу надають 40 людям із вадами зору. В нас люди складають договір на обслуговування. Обслуговуються люди з вадами зору першої групи. І обов'язково мають реєстрацію міста Хмельницького. За словами голови правління обласної організації УТОС Василя Бурбана, в області налічується інвалідів по зору першої групи, які потребують сторонньої допомоги, 510 осіб. У місті Хмельницькому – 131 людина. Валерія Ковальчук, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.